Слава Україні! Розпочалася 157-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Бойовий чисельний склад та характер дій угруповання противника залишається без суттєвих змін. Окупанти продовжують завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових і цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках ситуація без змін. Ознак формування наступальних угруповань Збройних сил Республіки Білорусь та Збройних сил Російської Федерації на зазначених напрямках не відзначається. На Сіверському напрямку ворог продовжив вести повітряну розвідку та завдавати ударів по об'єктах інфраструктури і ствольної та реактивної артилерії в районах прикордонних населених пунктів Чернігівської та Сумської областей. На Харківському напрямку ворог здійснював артилерійське вогневе ураження в районах Харкова, Прудянки, Черкаських Тишків, Борщової, Лісного, Коробочкиного, Моспанового та Старого Салтова. На Слов'янському напрямку противник здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків неподалік Асіївки, Протопопівки, Гусарівки, Грушувахи, Карнаухівки, Долини та Адамівки. Вів штурмові дії в районах Брашківки та Дмитрівки. Успіху не мав, відійшов. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Краматорська, Сіверська, Спірного та інших населених пунктів. Ворог завдав авіаударів біля Серебрянки та Спірного. Противник продовжив ведення повітряної розвідки БПЛА. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Яковлівка, Солидар, Бахмут, Весела Долина, Кодема, Семигір'я, Травневе, Зайцеве, Костянтинівка та Нью-Йорк. Завдав авіаудару біля Солидару. Вів штурмові дії в районах Вершини і Травневого. Успіху не мав. Біля Семигір'я, Зайцевого та Вершини тривають бойові дії. На Авдіївському напрямку окупанти обстрілювали із танків, ствольної та реактивної артилерії райони Новобахмутівки, Авдіївки, Опитного, Водяного, Пісків та Красногорівки. Завдали авіаударів неподалік Селидового, Авдіївки та Первомайського. Ворог вів штурмові дії в районах Пісків та Авдіївки. Успіху не мав. Біля Красногорівки бойові дії тривають. На Новопавлівському напрямку противник здійснював артилерійські обстріли в районах населених пунктів Мар'їнка, Вугледар, Микільське, Павлівка, Времівка, Новосілка та Новопіль. Вів штурмові дії в районі Мар'їнки. Успіху не мав. Відійшов. Поблизу Павлівки бойові дії тривають. На Запорізькому напрямку ворог здійснює обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Залізничне, Чарівне, Білогір'я, Оріхів, Новоандріївка та Кам'янське. Завдав авіаудару біля Новомихайлівки та Малих Щербаків. На Південнобузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ. Підтримує високу інтенсивність ведення повітряної розвідки БПЛА. Здійснював систематичні обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Трудолюбівка, Осокорівка, Токареве, Кар'єрне, Іванівка, Лозове, Велике Артакове, Кобзарці, Шевченкове, Широке, Посад Покровське, Українка, Партизанське, Миколаїв та Дніпровське. Завдав авіаударів поблизу Новогригорівки та Андріївки. Проводить активні заходи відновлення шляхів логістичного забезпечення. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворога продовжує вести розвідку та ізолювати район ведення бойових дій. Триває чергування носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр» в акваторії Чорного моря з метою нанесення ракетних ударів по об'єктах інфраструктури на території України. Віримо у Збройні Сили України, разом переможемо!